8-й батальйон Української добровольчої армії звертається до українців, до небайдужих громадян, допомогти нам врятувати життя нашого командира, комбата 8-го батальйону Андрія Черня. Це наша земля, наш час, наша війна. 8-й батальйон Української добровольчої армії. Тисячі доль, сотні бійців, десятки загиблих. Зродяться нові покоління, проростуть новими бійцями, новим майбутнім для цієї землі. Ми обов'язково переможемо в цій війні. Перемога буде за нами. Комбат Червень є надзвичайно сильною людиною. Людина, яка вражає кожного з нас і надихала на боротьбу з московитами. І зараз він бореться з важкою хворобою. Його боротьба на два фронти. Боротьба з ворогом і боротьба за своє здоров'я. Українцям дуже потрібна ця людина. Ця людина потрібна Україні для перемоги над ворогом. Сила духу Андрієвого, вона вражає. Його гарний завжди настрій. Завжди в нього добрий позитив для побратимів. В його батальйоні ніколи не було совєтщини. Андрій є для нас справжнім другом. Підтримкою. От зараз така ситуація, що він потребує нашої підтримки, і ми гуртуємося біля нашого побратима. Дорогі люди доброї волі, колись наш друг, командир Червень, сказав, для того, щоб нам воювати, нічого не треба, беремо і воюємо. І з кількома друзями, практично в голому степу, створив батальйон, український добровольчий батальйон, який відіграв важливу і відіграє далі важливу роль в нашій війні. Зараз допомога потрібна йому. Він завжди мене питався, та от що ти тут робиш, в тебе троє дітей? А я відповідав, кажу, ну в тебе четверо, те ж саме, що і ти. Коли дивився на нього, я просто дивувався, наскільки проста людина може покинути все і так через любов до своєї країни, через любов до свого народу піти на війну, ризикуючи своїм життям, ризикуючи своїм здоров'ям. Таких людей, як він, є, на жаль, зараз дуже мало, і мало є тих, хто зараз може так безкорисливо віддати, посвятити і пожертвувати своє життя для своєї країни. Людина, знаєте, терпить і проходить повз якісь випробування. Дуже важливо є те, щоб вона не була в своїх випробуваннях сама. Чи ми боремося з видимим ворогом, чи ми боремося з хворобою, ми повинні боротися разом, тому що разом ми зможемо подолати. Інтенсивність вогню на передовій збільшилася, прийняте рішення про заривання в землю, як і тисячу років тому назад. Є хлопці, які знають, як це робити, лопати гострі, і в загальному такому пориві вирили бункер глибиною достатньою, щоб пересидіти до третього пришестя. Ті гради, що падали, вони не проб'ють. Вони не проб'ють нічого, ні град, ні все решту сєпарська техніка українську землю не проб'є. Ми міцно, надійно сховані. Хлопці провели колосальну роботу, правильну роботу, як і завжди. 8-й батальйон під командуванням Андрія Червня, друг Марадона і
один з найкращих бійців підрозділу «Друг Зенек» вирили цей бліндаж. Громадська організація «Посадська Чота» всім писали листи добровольцям, і він дуже радо нас зустрічав, дуже радо нас бачив. Надзвичайно тішився листами і роздавав їх. Він якомога просив завжди найбільше «давайте нам листів», тому що для солдат це велика підтримка є. І він якомога більше нам завжди показував прочитаних листів і їх зберігав завжди. Коли маємо поганий настрій, такий важкий, якісь періоди, ми завжди проводимо такі зібрання бійців для того, щоб почитати листи від дітей. І випадково один такий конверт від Жезло Тарасика для солдатів написано. Учень 2 А-класу Вороцівського НВК Яворівського району Львівської області. Відкриваємо акуратно, а хлопчик Тарасик нам гроші передав. Ну, для нас це такий емоційний момент, насправді. Пані Оля, слава Україні! Слава! Ми лист отримали від вашого сина. Угу. Жезло Тарас, то ваш, ваша дитина? Так, наша дитина. Слухайте, який він молодець. Ну, щоб ви тепер знали, що тепер ви маєте цілий батальйон під собою. Тепер вас точно ніхто не образить. Дякую, ми вам дуже дякуємо, так. Молимося завжди за вас. Рости таким патріотом, яким ти є. Все буде добре. Ми тебе обнімаємо, ми тебе любимо, будемо захищати і будемо чекати тебе колись в своїх лавах. Слава Україні, друже! Героям слава! Вже давно знайомі, ще шкільних років він прожив в Новому Роздолі, тому, знаючи його, він все боровся тільки за нашу Україну і старався, щоб все було в нас добре. Був довгий час поруч з ним, плеча до плеча. Знаю, яка це людина, бачу в його очах горіння, ентузіазм, дійсно прагнення побороти ворога, здолати його, зробити Україну вільною. І бачу рівно ж дійсно гіркоту і важкі переживання, коли ми зазнавали невдач, втрат. Я бачу в ньому душу, щиру душу. Я знаю, що це людина гідна і заслуговує, щоб продовжувати жити. Я вдячний йому за багато речей, насправді. Я думаю, що багато бійців вдячні. Восьмий батальйон під командуванням 2 червня вніс свій неабиякий внесок в справу захисту нашої батьківщини. Тому для мене є честь вручити ці нагороди сьогодні. І я хочу це розпочати з вручення нагороди вашому комбату 2 червня. Тому, друзі, рівняють. Струнко, 2 червня, маю честь вручити тобі цю відзнаку. Носи з честю. Дякую за плуг. Служу українській нації. Можна аплодувати. Це надзвичайно світла, кромезна постать, сповнена духом патріотичним, національним і релігійним. Це гордість нашої неньки України. Ми віримо в нього. Андрій – це мужній воїн, який як лев боровся за свою країну. І тепер ми маємо боротися за його життя. З підтримкою сім'ї, побратимів, ти зможеш побороти ту страшну недугу, яка з тобою сталася. Український народе, до кого, як не до тебе, звертаємось по допомогу. Допоможи своєму захиснику. Без 2 червня цей світ буде зовсім інший. Просив би, щоб всі долучилися до допомоги нашому комбату, допомогти йому в нелегкій боротьбі з його хворобою. Він гарний командир і сильна людина, він є переможець. Тому в будь-якому випадку
Він приречений на перемогу. І іншого не може бути. Друже Червень, ви надихаєте громадян України. Бійці-добровольці рівняються на вас. Дай вам Боже здоров'я. Все буде добре. Для українців, для українського народу гордіться тим, що ви українці. Гордіться нашою прадавньою тисячолітньою історією. Знайте, пам'ятайте, що за це вмерли мільйони в колишніх поколіннях. Мільйони. За це на сьогоднішній день вмерли десятки тисяч за ці останні 3 роки. За це, напевно, вмерли хлопці з вашого міста, з вашого села, яких ви знали. Ця війна стосується кожного. Пам'ятайте про це і кожен свій день проживайте з думкою про цю війну. І про цей такий великий біль для українського народу. Сьогодні ми всі маємо борг перед його 4 дітьми, перед дружиною. Ми всі маємо зробити надзусилля для того, щоб врятувати його. Просимо всіх долучитись до нашого прохання, долучитись до спасіння життя надзвичайного патріота своєї землі, справжнього сина свого народу. Слава Україні! Героям слава!